Як дізнався про війну, зранку прокинулися і почали читати. Всі соцмережі були завалені якимись повідомленнями. Які в мене були думки? Я не знаю, насправді я розгублений. Я досі розгублений. Ми ж живемо вже в 21 столітті, і мені досі не віриться в це все. Мене звати Денис Мельник, я художник-ілюстратор, живу в місті Хмельницькому. Коли це все почалося, я не думав спочатку щось малювати. Мені хотілося щось робити. Почали допомагати, координувати, щось підвозити, щось шукати, збирати. А потім випадково просто зустрів знайомого, який сказав, що роби те, що вмієш, те, що робиш найкраще. Малюй. Першого намалював портрет Путіна. Я хотів показати ту саму мрію кожного українця, яким би він хотів бачити того російського президента. Потім мені хотілося ще додати його, цього друга Лукашенка. Мені хотілося принизити їх максимально. Для мене вони низькі люди. Скабєва, я думаю, мене підтримують всі українці. Всі би хотіли закрити її рот. Моя ілюстрація з Кобеєвою – це такий збірний образ всіх цих пропагандистів, які працюють на російських телеканалах. Я роблю якусь свою роботу, але я не скажу, що я цим задоволений. Мені хочеться робити трошки більше. Поки це потрібно, поки я вселяю надію чи підбадьорюю когось, я це роблю.